Після вибухів у Балаклії на Харківщині були покарані 80 офіцерів ЗСУ. Про це напередодні під час засідання воєнного кабінету РНБО повідомив міністр оборони України Степан Полторак. Також він розповів, хто відповів за пожежу на складах у Сватовому. Під час подій, які сталися в Сватово, хотів би нагадати, що був звільнений заступник начальника генерального штабу, генерал-лейтенант Хижий, були притягнені до відповідальності і об'явлена службова невідповідність 6 генералам і 46 офіцерів. Підсумком роботи в Балаклії дисциплінарної відповідальності були притягнуті близько 80 чоловік. Різні міри покарання, починаючи від звільнення і завершуючи зняття з посади і розжалення, пониження посад.